Серед 44 випускників свій диплом та нову спеціальність отримує колишній десантник, що служив у АТО Олексій Захаров. В апрелі місяці у мене закінчився контракт. І вирішив спробувати щось нове на гражданство. У квітні місяці в мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове у цивільному житті. Ця програма дала мені можливість безкоштовно отримати додаткову освіту. Ну і в перспективі планую більш глибоко, так би мовити, займатися цим питанням. Тобто це дає ще одну можливість розширювати свій кругозір і дає можливість отримати професію якусь. Це, в принципі, цікаво, усе, що пов'язано з морем, так як наше місто стоїть на березі ріки. В принципі, все цікаво, як для будь-якої людини, кого що цікавить. Комусь цікаво водити автомобіль, а комусь цікаво водити катер. Олексій Захаров, як і решта учасників курсів, за 2 місяці пройшов безкоштовну перепідготовку за фахом менеджмент морських перевезень. В місті Миколаєві існує і працює декілька програм, і одна з них та, на якій сьогодні ми присутні, це програма «Україна НАТО», яка надає змогу отримати додаткову спеціальність і провести адаптацію як військовослужбовців, так і колишніх учасників АТО. Дипломи на заході вручав менеджер програм НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Ця програма існує з 2000 року і фінансується за рахунок громадського бюджету НАТО. Тобто кожного учасника затверджують усі представники організації. І протягом цих 18 років ми співпрацюємо з Україною. І вже 10 тисяч військових завершили нашу програму. Розмаїття тем орієнтовано на місцевий ринок праці. І це наша мета, головне завдання – підготувати людей так, аби вони знайшли роботу. І за нашою статистикою, 75% випускників курсу працевлаштовані. Одразу по завершенню відкривається новий набір учасників. Уже зареєструвалось 22 людини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.